Привіт, друзі! Наче нещодавно було відео з покупками, але щось відбувається таке дивне, страшне і не буду приховувати приємне. Але книжки просто несподівано з'являються, закопують мене в моєму домі, і тому треба про них швидко розповідати і читати, і щось з ними робити. Коротше, осьо мої покупки за останній час, за півтора місяці, навіть менше. В мене просто вже на березень. Нема місця, щоб вписувати покупки, хоча тільки 20 число. Це дуже класно і трошки страшно. Тому давайте починаємо. Книжки всі дуже-дуже цікаві. І, мабуть, почну я з найголовнішої покупки в цьому відео. Це, звичайно, давайте рахувати, скільки разів ці книжкові вежі впадуть за зйомку цього відео. І це, звичайно, перший том циклу Марселя Пруста «В пошуках утраченого часу. На Сванову сторону». Це моя найулюбленіша книга, я це не втомлююсь повторювати. І тепер, нарешті, я можу її вільно рекомендувати, постійно про неї говорити, тому що хто зацікавиться, піде в магазин і купить. Алілуя! І зможе прочитати. Це моя найулюбленіша книга, і що прикольно, що в мене з нею пов'язані тепер не тільки позитивні емоції від читання і спогади, як мені подобалось читати цю книжку вперше, а ще й усілякі цікаві ситуації, наприклад, як я за півгодини до закриття книгарні приїхала, щоб відкрити першу коробку ось цим щойно Прустом, який щойно вийшов. Потім я на роботі робила челендж, чи зможу я продати усі книжки Пруста за один день, і це було, коротше, так весело. Як ви приходили до мене в книгарню, купували цю книжку, просили мене її підписати, коротше, я не знаю, я обожнюю, коли книжки обростають такими історіями і стають більше, ніж книжками, більше, ніж текстом для людини. Тому закликаю вас не боятись давати книжки улюблені, почитати друзям, щоб ті там лишали примітки, бо це дійсно дуже класно, коли книжка от виростає в твоїх очах. Не тільки як класний текст, але й щось набагато більше. А давайте перейдемо тоді до пов'язаного з Прустом. Воно в самому низу зараз все впаде, блін. Тобто навіть не пов'язаного з Прустом, це той самий Пруст, який мені тільки сьогодні приїхав. Іван був в Греції у відрядженні і питав мене, що йому з Греції привезти. Це незручно, поставлю так. Ми щось нічого такого прям яскравого не обрали, і тоді йому прийшло в голову подарувати мені. Зараз ми з вами розпакуємо. Пруста грецькою. Дивіться. Я настільки люблю цю книжку, що мені не шкода навіть виділити окрему поличку під Пруста різними мовами. Вона така важка. Блін, і цей текст такий класний. Тепер колекція Пруста поповнюється. Ще в мене є і такий унікальний Пруст грецькою, якого ні в кого з вас точно нема. Далі, ще, до речі, один Пруст в цьому відео, обіцяю останній. Я побачила на Якабу прикольну серію книжок, і там були три моїх улюблених письменники, тому я не змогла пройти повз і замовила всі три. А це ось такі маленькі, тоненькі книжки англійською мовою, збірка есеїв різних людей на різні теми, і, зокрема, там був Марсель Пруст, його збірка есеїв «Days of Reading». Я так розумію, що ці тексти якось пов'язані з читанням, з самим процесом, задоволенням від читання і з його улюбленими письменниками. Подивимось докладніше, коли я буду читати, але прям дуже класно. Далі Італо Кальвіно. Теж маленька збірочка його есеїв на різні теми «The Narrative of Trajan's Column». Не знаю, що тут. Ще навіть не було часу погортати, уявляєте? Страх який. Тому буду це робити сьогодні ввечері після зйомки відео з кавою або келихом вина. І третя книжка, це теж мій третій улюблений письменник, це Жорж Перек. Це вже безпосередньо пов'язано з літературою. «Brief notes on the art and manner of arranging one's books». Короткі нотатки про мистецтво та манеру організації книжок.
Я дуже хочу почитати цю збірку, тому що Жорж Перек великий каталогізатор. Він дуже любив оце класифікувати, робити каталоги усього на світі. Наприклад, тут є есей про об'єкти на його письмовому столі. І він просто описував, що там в нього лежить, якось їх теж намагався класифікувати. Це дуже класно, особливо любителям списків, таким як я. От, тому... Можливо, цю буду читати навіть першою. Дуже красиві і стильні книжки. Прям тепер хочу зібрати всю серію, навіть те, що мені не дуже цікаво. Перейдемо далі. До чого? Давайте перейдемо до... Якщо це була найголовніша покупка за останній час, то давайте перейдемо до найголовнішого подарунка за останній час, тому що це теж мій улюблений письменник, якого я довго не могла знайти, але підписниця мене дуже порадувала. Це Джон Ірвінг і його товстезна книжка, яку видали навіть в двох томах, «Доки я тебе не знайду». Я обожнюю Джона Ірвінга, це просто сучасний майстер, на мій погляд. На жаль, в нас виходило тільки дві його книжки українською. «Правила будинку сидру» ще можна знайти легко у вільному доступі, тому покваптесь, купуйте, поки він теж не зник. А от цю вже було складно. Я шукала її усюди, мені допомагали і друзі, і підписники, ми разом не могли знайти. І от підписниця мені написала, що я пам'ятаю, що коли була минулого разу у Вінниці, я бачила цю книжку в книгарні, і коли я на цей раз поїхала, я перевірила, чи лишилась вона там, і так вона лишилась, тому я вирішила купити і подарувати її вам. Дуже дякую за турботу, просто за те, що ви про мене подумали, про мою маленьку мрію. Дуже хотілося читати Ірвінга, але він в мене російською читати не хочеться. Тепер нарешті я це зробила вже одразу. Я його зараз читаю. Такі книжки, які дуже хочеться, в яких емоції від покупки просто зашкалюють, від отримання цієї книжки. Я ці емоції одразу продовжую приємними емоціями з читання. Бо коли ти радієш, що книжка нарешті в тебе, а потім ставиш її на поличку до якогось там, до найкращих часів, то ось цей захват, він притуплюється, книжка вже не так тебе тішить, а от коли ти одразу ще її береш читати, ти підкріплюєш захват від отримання цієї книжки, а ще й захватом від читання. Дуже класна історія, як і усі Вирвінга, вона дуже така, я не знаю, людяна, вона дуже якась прониклива, про дорослішання хлопця, якого кинув батько, який жив тільки з матір'ю, і через трагедії, і комедії в його житті, через які він проходив. В принципі, майже усе, як у Ірвінга, ось це поєднання комічного з трагічним, майже таке нереалістичне життя, якісь кумедні ситуації, дивакуваті персонажі, і все це поєднується в таку людяну історію, ну, до якої звикаєш і від якої потім вже неможливо відійти. Вони лишаються в серці. Тому я вам від всього серця раджу Ірвінга. Він там займає в мене не маленьку частину. Далі, що ще? Далі давайте я вам покажу теж книжку, яку я дуже довго шукала і взагалі несподівано знайшла її, де б ви думали, в книгарні. Теж мені допомагали друзі, підписники, ми ніде не могли знайти. І тут я гортала інстаграм-сторінку книгарні «Плекай» і побачила, що там продають Володимира Рафієнко, його «Монде Грін» за 200 гривнів. Я навіть не думала жодної секунди. Тому тепер кожна сторіс «Плекай» – перший перегляд мій. Можливо, там ще буде щось дуже цікаве і рідкісне. Це видатний сучасний український постмодерніст, якого мені дуже радили усі підписники. Казали, що я люблю експерименти і обов'язково маю познайомитись із цим нашим рідним експериментатором. А ще прикольно те, що ця книжка про мову, про досвід самого Рафієнка, який був російськомовним, потім він перейшов на українську, і як ці мови в ньому перемішались, і це ось таке художнє дослідження мов. Мені подобається от перший рядок в анотації. Можна не знати, що таке Мондегрін, але навряд чи можна зовсім убезпечити себе від нього. Клас, все, я вже заінтригована. І друга книжка, яку я там одразу купила,
Це Ален де Ботон, мистецтво подорожі, теж 200 гривень. Її вже теж дуже складно знайти. Ален де Ботон – це дуже відомий сучасний британський філософ. І зазвичай його тексти пов'язані якось з літературою. Тобто він підкріплює філософію до якогось тексту чи текстів. Наприклад, я вам нещодавно показувала, в мене є його книжка англійською «Як Пруст може змінити ваше життя». Тобто тут і дослідження творчості Пруста, і його зв'язок з життям, і тим, що він дарує читанням його текстів. Тут те ж саме, тільки пов'язане з подорожами, тобто ось це переміщення у просторі, відвідування інших країн, цей досвід подорожей через художні тексти. Я колись починала читати цю книжку, і починається вона з Гюйс Манса, відомого письменника, якого в нас скоро видають. Тому от я якось, коли побачила анонс Гюйс Манса, згадала про цю книжку, подумала, що хочу її купити, побачила в плекай, і така все, пазл склався, я її купую і тепер читаю. Тому буде дуже цікаво. Я обожнюю читати, обожнюю подорожувати, тому ці його есеї прям як для мене написані. Далі, що далі? Далі давайте відійдемо від серйозної літератури і філософії. Покажу вам три трилера, які я купила, отримала, придбала. Все. Перший – це від видавництва «Старого Лева», Кетрін Райан Говард, «Хронометраж». Я коли побачила цю обкладинку, така «У, хочу мати». Тут дуже цікава анотація. Тут про актрису Невдаху, яка погоджується зіграти у фільмі жахів, який будуть знімати в Ірландії, у лісі, в усамітненому будиночку. Вона туди приїжджає і розуміє, що все не так просто, якийсь там жах відбувається, і їй треба вибрати звідти, поки там щось страшне з нею не трапилось. Коротше, дуже цікава анотація. Прямо читати вночі ще й про Ірландію, про усамітнений будиночок, про знімальну групу, страшну і фільми жахів, мені здається, це буде дуже атмосферно, тому я зацікавилася і попросила цю книжку на огляд. Подивимось, скоро планую читати. Другий такий трилер-детектив привабив мене теж своєю обкладинкою оформленням. Мені подобається цей рожевий, цей мінімалізм, тільки маленька дівчинка зображення на обкладинці. І провокативна назва, звичайно, Белла Макі «Як убити свою сім'ю». Не те, щоб я цього хотіла і придбала цю книжку як посібник, але ну, одразу привертаю увагу, правда ж? Тут теж цікава анотація, тут про дівчину, яка дізнається, що її батько, якого вона дуже довгий час вважала зниклим, померлим, насправді живий-здоровий, він ще й мільйонер, який відмовив її матері у фінансовій допомозі дуже жорстоко, і вона вирішує йому помститись, вбити його і усіх членів його родини. З жінками краще не жартувати, ну серйозно. От, але щось трапляється, і її саджають у в'язницю, за вбивство, якого вона не скоювала. Ось така іронія долі. Мені здається, це буде щось кумедне з гумором чорним. І, можливо, цікаве. Тому теж купила. І ще один трилер, який теж привабив мене обкладинкою. Мені здається, це єдине, що змушує мене витрачати гроші на книжки, які я прочитаю один раз і точно знаю, що перечитувати не буду. Це обкладинка. А.К. Тернер «Мова тіла». Ну просто подивіться на цю стильнючу обкладинку. Мені ще подобається видання, воно таке м'яке, таке флапі, його можна скручувати як завгодно, обожнюю такі м'які обкладинки. Воно не важке, його легко тягати з собою. Тут не дуже цікава анотація про санітарку моргу, до якої на стіл потрапляє близька людина, але всі кажуть, що це нещасний випадок, в чому вона не впевнена, і щоб віддати належне їхнім відносинам з цією людиною, вона вирішує зробити власне розслідування її смерті. Коротше, стандартніша, просто дефолтна анотація дефолтного стандартного трилеру. Тому, ну, сподіваюсь, хоч щось цікаве буде всередині, якось він цікаво розкриється. Ну, а якщо ні, то обкладинка прикольна все ж таки. Клас. Що далі? Давайте перейдемо до азійської літератури. В мене вона з'явилась. Іван, знову ж таки, був у відрядженні в Греції, скидав мені фото поличок в книгарнях з англійськими книжками, і я зацікавилась новим романом «Хан Кан»,
Greek Lessons. Хан Кан відома південно-корейська письменниця. Навіть у нас перекладали її роман «Вегетаріанка», лауреат міжнародної букерівської премії. Це такий феміністичний сюрреалізм, страшний і дуже атмосферний, про жінку, яка вирішує не їсти м'ясо, і про наслідки страшенні в житті її, до яких це рішення призводить. Цей новий її роман теж дуже нахвалюють. Розповідає він про жінку, яка не говорить, і вчителя грецької, який майже втратив зір. І от їхні життя поєднуються, вони починають спілкуватись, і я так розумію, це все виходить з якийсь такий дуже ліричний і душевний симбіоз. Не знаю, сподіваюся, там буде щось сюрреалістичне, тому що ну, в неї виходить описувати страшний сюрреалізм. Ну і з Греції привезти книжку, в якій в назві вказана Греція, ну, норм. Так, далі. Ще одна книжка англійською. Я для себе прийняла рішення читати більше англійською. Це Муракамі. Його остання збірка оповідань «First Person Singular». От, вона дуже красиво оформлена, тут soft touch, ще й ця золота мавпочка. Сумую я за Муракамі, прочитала усі його романи, окрім нового, який виходить англійською в листопаді. Я з нетерпінням чекаю, як я втрачу рік свого життя, щоб прочитати ось таку, я думаю, товстезну книжку англійською, але все одно мені не шкода, це ж Муракамі. От, сумую за ним, тому вирішила почитувати його оповідання, з якими я ще не знайома. І Харукі Муракамі каже, що любить свої оповідання навіть більше, ніж романи, наскільки я пам'ятаю. Тому це важлива віха в його творчості для поціновувачів. Далі роман китайського письменника «Моянь, країна вина». Читала цю книжку, вона мені дуже сподобалась, хочу мати її в себе українською, щоб перечитати. Це страшенний, незрозумілий, галюциногенний сюрреалізм. В якусь провінцію китайську відряджують слідчого, тому що подейкують, що там їдять дітей. І йому треба це все діло розслідувати, якщо що, якісь там дії зробити, щоб це припинити. Ця провінція називається «Країна вина», бо славиться вона в першу чергу своїми смачнючими винами. І ось туди приїжджає цей слідчий, його починають спаювати. І уся ця книжка написана, наче її писав дуже-дуже вгашений письменник, тому що там не зрозуміло, що відбувається насправді, а що галюцинації допитого до білої гарячки персонажа. Там відбуваються якісь страшні речі, і все це так дуже дивно подано, знову ж таки, от сп'яненно, я б сказала. Тому дуже класно, такий експеримент прикольний, який я оцінила, і хочу ще колись до нього повернутись. Що в мене ще є з азійського? Тут ще має щось бути. О! Три книжечки ось цієї серії. Непристойно дорогої, але ж пробуєш, альтернативи нема. Перша – це Нацуме Сосекі, «Ваш покірний слуга кіт». Це щира порада від Романа, з яким я працюю в книгарні. От важко працювати в книгарні, один з мінусів, хоча я б назвала це плюсом, що ти спілкуєшся постійно кожного дня з людьми, в яких дуже відрізняються від тебе смаки часом. Тому, окрім як книжки, які мене цікавлять, до мене додому ще й потрапляють книжки, які цікавлять дорогих мені людей. Тому мені доводиться читати ще й їх. От, наприклад, через Дашу і Сашу я читаю тепер багато фентезі, а через Рому багато іншого, скажу так. І от він мені дуже порадив «Ваш покірний слуга кіт». Це японська класика, дуже класна, я її вже прочитала, є влог з читанням, де кіт знаходить собі господаря, вчителя, і як і коти здебільшого роблять в літературі, він слідкує за людством і зі зверхністю це людство дивне і дурнувате описує. А це дуже така філософська, красива і іронічна книжка, де дійсно от прям в ідеальному балансі поєднуються гумор і глибина. І вона настільки красива, це дуже японська книжка, тому що коли ти її читаєш, це наче ти сидиш і слухаєш струмочок, або дивишся на карпів у річці, або дивишся у небо, як пролітає лелека. Ось таке відчуття дарується книжка, дуже вона мені сподобалась і нагадала про те, як я люблю японську літературу. Тому я купила собі ще й
книжку 11 століття. Сей Шонагон – записки у ізголов'ї. Мені здається, для тих, хто любить японську літературу, от дуже важливо читати цю, бо з неї все і почалось. Це теж такі філософські, красиві замітки про життя, про імператорський двір. Коротше, про все на світі. Вони навіть пронумеровані, і от деякі, ну, прям дуже красиві. Наприклад, те, що породжує сум'яття. Собака, що виє посеред білого дня. Сітка для риби, яка вже не потрібна навесні. Зимове кімоно кольору сливи, яке одягають у березні або в квітні. Кімната для пологів, де померла дитина. Жаровня без вогню. Коротше, і далі йде список. Боже, бачите, лелека пролітає в кадрі. Карпи зараз будуть плавати в мене на столі, тому що, ну, я не знаю, японська література – це щось зовсім унікальне. От прям, воно прям дарує цей вайб особливий. І ще мені подарувала підписниця Рюнаске Акутагаву та його Браму Расьом'йон. Це збірка новел. Фантастичні й реалістичні, історичні та сучасні, вирізняються вишуканим переплетінням вимислу і реальності, глибоким психологізмом, парадоксальністю суджень і тонкою іронією. Своїми творами він примушує читача замислитися над тим, що є істина і чи в змозі людина осягнути її. Ну, після такого опису неможливо відмовитись від книги. В мене були побоювання щодо читання, тому що тут зазвичай пишуть переклад з японської такого-то, переклад з французької такого-то. Тут написано переклад. Треба дослідити це питання, але мені здається, що цю книжку переклали з російської. Подивимось. Хоча б так познайомлюсь з Акутагавою Рюнаске. Мені дуже не вистачає, насправді, от рубрика наболіла, мені дуже не вистачає японської літератури, бо насправді, коли починаєш гуглити, щоб ще можна було купити і почитати, там просто, ну, на пальцях однієї руки можна знайти книжок, половину з яких ще й не знайти тепер, бо вони виходили давно. Треба ставити це на конвеєр. Нам треба більше японської літератури. Ну це ж просто, ну, це клас, це вау, це шедеври. Начебто з азійською літературою все. Тепер давайте перейдемо до рубрики рекомендацій, а саме рубрика імені Романа. Гео шкуру пій, двері в день. Ніколи б не купила, якби не робота, на жаль. Рома сказав мені, що це дуже класні твори, що вони йому дуже сподобались. Я відкрила, прочитала, і мені настільки сподобалось, як це написано. От реально, українську літературу, не перекладену на українську, а саме написану українською, ну не сплутаєш ні з чим. Це особливе відчуття від тексту, тому що двері пивної були відчинені в нічну напружену метушню великої вулиці. У жовтому сяєві вітрин вишукувались батареї порожніх пляшок, як переможені свідки людської невибагливості. Клас! Коло відчинених дверей під музику джаз-банду маршували проститутки з обов'язків своєї дивовижної професії, що змушує замислюватись над долею людства поважних політичних діячів безвусих поетів. Вау! Дуже красиво, тому вирішила купити. І ще одна книжка з цієї рубрики. Якщо ми з тобою дружимо, ти маєш це купити і прочитати. Тому я купила Альбера Кам'ю та його «Міф про Сізіфа» – це про абсурд, та «Бунтівна людина» – це про тиранію, до якої впадають ті, хто борються з тиранією, рано чи пізно. Тобто таке замкнене коло. Теж не читала б, або читала б, але не скоро, якби не ось ця фраза, ну, купи і прочитай, ми ж друзі. Тому я тепер по-новому зрозуміла цю фразу, один друг краще нових трьох. Тому що, ну, 500 гривень на одного друга витратити легше, ніж 1500 на трьох, правильно? Книжок не накупишся з цими друзями, треба зменшувати коло друзів. От, але цікаво, я зараз якраз готую відео про літературу абсурду, яка мені дуже подобається, тому ось ця книжка буде прям дуже в тему. Це як прям посібник з абсурду. І, до речі, ж в цього ж романа я взяла почитати стороннього Кам'ю. Я його читала колись роки 3 тому. Він мені не дуже подобається, цей твір.
Але, ну, яке відео про літературу абсурду без Камю, правильно? Я вирішила перечитати і все ж таки подумати. Може, все ж таки я вставлю стороннього у відео? Не знаю, подивимось. Я зараз читаю і роздумую над цим. Втомилась я робити каталогізацію своїх книжок і якісь рубрики для цих покупок, тому все впідряд далі пішло. Подарунок від підписниці. Дуже дивна книжка Олег Гердій «Діди, трикутники, облизування літаків, кінець і початок світу». Ну, я думаю, не треба було казати, що вона дуже дивна. Ви по обкладинці, по назві самі все розумієте. Мені якось підписниця написала і спитала, де можна купити цю книжку. Я пошукала, знайшла і зацікавилась сама. І з тих пір я от думала, треба її і для себе знайти. А інша вже підписниця мені з цим допомогла. Дуже дякую, Аліна. Я не знаю, ну це прям дуже дивна книжка. Наприклад, тут маленькі такі заміточки на дуже різні теми. Ламання. Одного разу я вирішив усе ламати. Зламав стіл, вікно, комп'ютер і пральку, руку сусіда, вухо, дорогу. По зламаній дорозі люди їздили не туди, а невідомо куди. Або назад, а не вперед. Я зламав сонце, і воно стало зеленим рівностороннім трикутником. Потім я себе зламав, і став вже не я, а можливо ти. І нарешті світ зламав. Узагалі казна, що вийшло. Прикольно, це дуже дивно. Мені таке подобається, як ви знаєте. Тому от відкривати, гортати і дивуватись, мені здається, час від часу буде прикольно. Далі Пітера Кройт. Клеркенвельські оповіді. Знову ж таки, казала, що люблю цю серію. Підписниця прийшла до мене на роботу і сказала, ви любите цю серію, я вам знайшла книжку, яку вже ніде не знайти, почитаєте. І це дуже влучний подарунок, тому що тут класна анотація. Я прям, ну, реально захотіла почитати. Це реконструкція середньовічного минулого Лондона. Майже сюрреалістична картина. Старовинні церкви та єретичні секти. Таємні товариства, трансвестити і астрологи, змови і вбивства, загальний хаос і брутальний гумор. Вау! Прям саме для мене книжка. Тому задоволенням буду читати. Далі, ви думаєте, хоч одне відео з покупками обійдеться без Пратчета? Ха, ні! Дуже люблю Пратчета. Видавництво «Старого Лева» прислали мені його новий позацикловий роман «Боженята». Я його одразу ж вже і прочитала. Дуже класний роман. Якщо ви не читали Пратчета, він ідеально, мені здається, підійде для знайомства, тому що він, ну, майже не пов'язаний з іншими його романами, але там є відсилки до персонажів з минулих книжок, які потішать фанатів Пратчета. Прямо ось ця радість впізнавання. І він дуже філософський. Насправді, якщо в інших книжках Пратчета я підкреслювала більше жарти і гумор, то тут прям я підкреслювала правду життя. Дуже класно. Тут і висміювання, ну таке, як Пратчет завжди любить, добре висміювання і релігії, і філософії. Тому було цікаво. І мені Анна Яцкова подарувала «Право на чари». Тут є навіть її стікери. Люблю таке. А це перша книга циклу про відьом. От, тому скоро почну і цей цикл. Доведеться мені і його купувати, збирати. Ще один подарунок від підписниці. Хорхе Луїс Борхес, приватна книгозбірня. Це його есей про літературу. Я завжди таке люблю, таким цікавлюсь, особливо, якщо це есей моїх улюблених письменників. Тут дуже багато латиноамериканської літератури і дуже багато прям класиків-класиків. Тому, щоб це прочитати, зі знанням діла треба підтягнути нормальну літературну базу. Але все одно цікаво. Марсель Швоб. Я вже думала Марсель Пруст. В мене аж серце йойкнуло, але ні. Бачу його усюди. Далі. Купила Аліс Сміт та її «Готель Світ». Я сподіваюся, вам видно книжки, які я вам показую, бо тут все завалено книжками. Вибачте, кадр виставлений так. Можливо, так буде краще. От, «Готель Світ». Аліс Сміт – це сучасна інтелектуальна шотландська письменниця. Дуже сильно її люблю. Цей роман ще не читала. Вона пише унікально. От, відкрити її книжки, якщо побачите в книгарні, ви одразу звернете увагу на те, наскільки це сучасно написано.
Експериментально. А тут розповідається про смерть дівчинки, наскільки я зрозуміла, і про наслідки цієї смерті в житті близьких її людей, і як вона, як духом, літає над землею і спостерігає за тим, що відбувається після її смерті. Якось так. Знаючи Алі Сміт, це щось більше, аніж такий цікавий сюжет, це якісь глибокі думки, експериментально красиво написані. Далі купила Селінджера, «Вище крокви теслярі» і «Сеймур вступ». Це перша і друга частина його трилогії. Чекаю ще «Френні і Зуї», заключну частину. І буду читати, перечитувати. Наскільки я зрозуміла, це ці твори, які він написав, вдарившись в буддизм. Тому вони такі дуже спокійні, філософські і про життя. Цікаво буде почитати, читала дуже давно, вже майже нічого не пам'ятаю, тому треба перечитувати. Далі підписниця прийшла до мене на роботу і подарувала мені «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла. Обожнюю Девіда Мітчелла. Це його роман «Жахастик» про страшний-страшний дім на страшній-страшній вулиці, страшні-страшні двері якого відкриваються в страшний-страшний день раз там на 10 років. І от персонажі різних десятиліть, різних епох, яким не пощастило ці двері побачити, зацікавитись і зайти в цей будинок, про них ми і будемо читати. Я колись дуже давно читала цю книжку, вона мені не дуже сподобалась, але мені здається, що зараз вже з новим багажом літературним я зможу зацінити цю стилізацію під різні десятиліття і взагалі прозу Девіда Мітчелла. Далі до нас на роботу приїхала книжка, яку я не змогла віддати покупцям. Вибачте мені, будь ласка, бо серед потенційних покупців були і деякі з вас. Це «Аліса в країні див» з ілюстраціями Сальвадора Далі. Я дуже давно хотіла собі купити «Алісу» англійською, перечитувати її, бо це один з китів, на яких стоїть уся література. Якщо ви прачетисти, то це одна з черепах або слонів, як вам більше подобається, на яких стоїть уся література, і цей текст варто мати, читати, перечитувати і дуже добре знати, якщо ти літературу прям вивчаєш. Тому я дуже довго приглядалась, яку собі книжку купити, і ось вона мене сама знайшла. Ілюстрації Сальвадора Далі неймовірні, тому я не змогла відмовитись. Хоча я хотіла все ж таки якийсь пейпербек, якусь дешевеньку таку англійську книжку англійською, яку не шкода буде списувати повністю своїми замітками, бо в цій писати прям, ну, навіть в мене рука не підіймається. Настільки це така красива книжка, розкішна. Подивимось, може треба купити блок стікерів. А далі ще два подарунки. Це Габріель Гарсія Маркес. Він входить в мій список письменників, яких треба українізувати в моїй бібліотеці. І от потрошку я це роблю з вашою допомогою. Дуже дякую. «Полковнику ніхто не пише». Я ще не читала. Це буде дуже цікавий для мене досвід. Та й «Опале листя» я теж не чекала. Не читала. Кажуть, що це приквел до «100 років самотності». Колись я таке чула. Вже не впевнена, але треба буде перевірити. Тому дуже цікаво, треба ще й купити «100 років самотності» і перечитати. Вже втретє. Дуже люблю цей роман. Так, купила собі ще книжку з цієї серії. Ален Корбен «Історія тиші». Люблю я ось історію лайна, історію татуювань, історію пихатості, історію заздрості, тра-та-та. Тому мені подобається ця серія, мені подобається сама ідея досліджувати щось, збирати купу-купу знань з усіляких сфер людського життя під однією маленькою темою. Там бувають дуже цікаві, різні і неочікувані факти. Історія тиші мене, як людину, яка любить читати, дуже привабила, тому що, ну, тиша – це супутник кожної читаючої людини, тиша для нас дуже важлива, тиша асоціюється з бібліотекою, в тиші тільки можна впорядкувати свої думки, коли ти читаєш, коротше, і тиша – це дуже щось естетичне. Ось це храми, бібліотеки, ліс, гори, ось усюди, де панує тиша, це якісь дуже поетичні, естетичні місця. Тому я вирішила взяти, але я зараз читаю, і мені не дуже подобається ця книжка, це просто збірка цитат
зі світової літератури, присвячених тиші. Ну, класно, але я хотіла чогось більшого, ніж. А Гюго в своїй книзі написав про тишу у лісі так, а Камю в своїй книзі написав про тишу у кімнаті так. Дуже дякую. Таке можна і в інтернеті нагуглити. Далі, ще подарунки. Дуже вам дякую. Кнут Гамсун, Вікторія, пан Голод. «Голод» я колись читала. Це найбільш сумна книжка в моєму житті, мені здається, бо я навіть не дихала, коли її читала, наскільки я пам'ятаю. І вона в мене вся списана на полях сумними смайликами. Коли мені було боляче, я почала малювати сумні смайлики, а потім зрозуміла, що буде прикольно подивитись, скільки разів за всю книжку мені було боляче. Дуже довго рахувати, якщо чесно. От, тому я якось боюсь читати Гамсуна, але Гамсун мене приваблює як контроверсійна особистість, тому що це норвезький класик, який підтримував нацизм. Він вважав, що якщо Гітлер захопить весь світ, то він допоможе Норвегії встати з колін і стати однією з провідних країн світу. За ці свої переконання він дуже скоро поплатився, сидів у в'язниці. Але ну, цей випадок – дуже прикольна ілюстрація того, що ну, мозок, знання і ерудованість – це ще не гарант того, що ти завжди правий. І будеш робити правильні якісь, не знаю, вибори, висновки. Коротше, цікава дуже постать. Мені Саша Скрипцова рекомендувала дуже сильно, от не пам'ятаю, Вікторію чи пан. Вона казала, що це настільки красиво написано, що неможливо відірватися, що наче, не знаю, поезія в прозі. Тому мені було дуже цікаво. Наступна книжка, теж контроверсійна і теж подарунок, Славенка Дракуліч «Війна всюди однакова». Люблю Славенку Дракуліч, це хорватська журналістка-письменниця. Читала її попередні збірки есеїв, дуже класні. Цю боялась читати, тому що, по-перше, вони присвячені війні. Славенка Дракуліч була якраз воєнною кореспонденткою, якщо я не помиляюсь, і дуже багато писала про війну, спілкувалася з жертвами війни, якось рефлексувала з цього приводу. І тут один есей присвячений якраз російсько-українській війні. І він дуже розлютив українців, тому що там Славенка Дракуліч порівнює смерть російського солдата, який прийшов в Україну і вбив цивільних, які просто проїжджали повз нього на велосипеді, зі смертю українського солдата, який готовий віддати своє життя, щоб цих самих цивільних і свою країну захистити. І там вона приходить до висновків, що ці дві смерті однакові, начебто для матерів, які оплакують своїх вбитих дітей. Зараз таке писати і таке порівнювати, ну, це дуже розлютило українців, я розумію. Я була на зустрічі онлайн зі Славенкою Дракуліч, де її запитали, чого вона таке написала. Вона сказала, що це вона не вкладала нічого особистого в цей есей, ніяких особистих думок чи почуттів. Це був такий якийсь типу суб'єктивний погляд на життя та смерть людини. Ну, не знаю, коротше, щоб казати про це, я маю прочитати. Але от після цієї онлайн-зустрічі я така, чи хочу я витрачати на це час? Чи прочитати краще щось інше? Подивимось. Далі. А ще одна книжка, яку мені купив Іван, це Пол Лінч «Prophet's Song». Ця книжка отримала Букерівську премію цього року. Я чомусь, не знаю чому, слідкувала за цією премією цього разу. Хоча Букерівська премія мене вже дуже давно розчарувала, там ну, щось дуже дивне і якесь, не знаю, отримує цю нагороду, але чогось, ну, не знаю, чого я слідкувала. Тому, коли я побачила в книгарні, мені захотілося прочитати і подивитись, що ж воно таке отримало цього року Букерівську премію. Це ірландська література і розповідає про... Дживс викапує ліжко. Ти там трюфелі шукаєш, Дживсік? Розповідає про... Це антиутопія, про Ірландію, яка скочується в тиранію, і про сім'ю, до якої приходить двоє поліцейських, в чомусь там звинувачують чоловіка нашої головної героїні, і цей чоловік невдовзі зникає. І вона, я так розумію, йде на його пошуки зі своїми дітьми і буде боротись з тиранією. Взагалі, мені так мило читати про європейців, які... уявляють і фантазують про тиранію, і як було би страшно, якби в нас була тиранія, хоча ну, вона існує і дуже недалеко.
від нас. Отак от. Тиша Дона Деліло. Це новий, щойно перекладений роман Чік відомого американського постмодерніста, де він фантазує на тему, що було б, якби одного дня усі електронні прилади перестали працювати. І тут про персонажів, які опиняються наодинці зі своїми думками в нашому вже повністю залежному від технологій світу. Що цікаво, я цей роман читала саме в той день, коли хусіти перерізали інтернет-кабелі і зникло з'єднання з Інстаграмом. Інстаграм не працював один вечір. Була така паніка серед людей, а це тільки один Інстаграм. І це було дуже смішно уявляти, що було б, якби взагалі вся електроніка дійсно перестала існувати. От такий прикольний зв'язок. Але, ну, через те, що це постмодерніст, воно написано дуже дивно, експериментально, і, чесно кажучи, ще й через свій об'єм не дуже мене торкнуло. Більше мене торкнула післямова Максима Нестілєєва, де він, як завжди, як боженька, все розклав по поличках, і ти перестав відчувати себе тупою. Далі. Приймала книжки на роботі, побачила, зацікавилась, все як в тумані, ця книжка в мене в сумці, я принесла її додому, як завжди. Галина Пагутяк «Все твоя доля». Це, виявляється, відома українська представниця української готики та магічного реалізму. Іди сюди, Галина Пагутяк. Проводить читача текстами, де серед туману постають зниклі міста, домашні леви і райські пташки. А над головою світить два сонця, і не вгадаєш, котре справжнє. Коротше, ну, магічний реалізм, ще й український. Вау, не можу просто пручатись, одразу купую. Ще українська література. Софія Яблонська, книга про батька. Це спогади дуже відомої української письменниці, інтелектуалки, подорожувачки. Софії Яблонської, поки я не знайома взагалі з її творчістю, хоча це видатна людина, яка багато подорожувала, ще й тоді, коли це було складно, ще й тоді, коли це було вдвічі складно робити жінці. Вона писала окремі свої путівні щоденники. Коротше, дуже цікава особистість, ніяк не дійдуть у мене руки до її дослідження. Тому я би не купувала поки що її автобіографію, тому що нашу, коли вона поки сама, мене ще не дуже цікавить. Але я відкрила, подивилась, як це написано. Ну і знову ж таки, українську літературу з перекладною не сплутаєш. «Наш дім опустів, занімів, потонув у тишу». Тільки іноді в кімнаті забренить заблукана бджола. Як красиво звучить, забренить заблукана бджола. Коротше, не знаю, я почитала декілька стрінок, мені дуже сподобалося, ще й мені Таня сказала, що це останні примірники, додруковувати поки не планують. Я запанікувала, схопила і купила. Далі. Ще з української літератури. Мені Анна подарувала Володимира Винниченко «Рівновага». Вам подобається це видання? Я от цю серію дуже не люблю. Вона, вибачте, ну, гидотна для мене, якщо чесно. Ну, коротше, для мене це прям несмак. Ще й українська класика, коли так виглядає. Не знаю, мені прям от не хочеться її брати в руки. Але це про українських емігрантів в Париж, де вони як богема, ось ця вічно голодна, ділять один бутерброд на всіх, малюють, сперечаються, пишуть, живуть своє бідне, але творче життя. Я обожнюю це, обожнюю таку атмосферу, ще й Париж. Тому дуже дякую Анні, бо без неї я б, мабуть, і не відкрила для себе цей роман. Зараз я його читаю, чесно кажучи, мені дуже нудно. Подивимося, що там буде далі, я ще небагато прочитала. Далі «Літо світа» подарували мені збірку оповідань їхніх випускників. Дуже класно, дуже класно, дуже дякую. Оформлення просто божественне. Тепер це одна з моїх найулюбленіших по оформленню книжок, мабуть, ever. Ну, це поєднання кольорів, просто щось для очей неймовірне, не відірватись. Чисто випадково минуле моє відео було в таких самих кольорах. Далі до мене прийшла
пройшла коло і повернулась. Книжка Максима Яковлєва «Теорії змов». Дуже довга історія, постараюсь швидко. Хто мене давно дивився, ще коли я жила в Ужгороді, я знімала відео, де я дуже сильно захотіла деяку книжку, настільки, що я натягла портки і побігла в книгарню за цією книгою. Це була от саме вона. Через необачність я зробила в інстаграмі опитування, чи вгадаєте ви, що за книгу я куплю. Я думала, ніхто не вгадає, бо я рідко читаю нонфік, ще й такий, ну, така тема екстравагантна. Але одна підписниця вгадала, і я обіцяла подарувати книжку тому, хто це вгадає. Я дуже довго не могла купити другий примірник на подарунок, мені стало соромно, тому я відправила свій. Книжку я так і не прочитала. Але тепер я отримала її. Її прочитала Сандра, не захотіла тримати її у себе в бібліотеці. Віддала Лізі Буклі, вона прочитала, не захотіла тримати в себе в бібліотеці. Тепер вона у мене. Ще й з примітками моїх дорогих подруг. Ще одне підтвердження того, що все, що не робиться, все на краще. Тепер в мене апгрейднутий, дуже класний екземпляр цієї книжки. Хотіла я її прочитати дуже сильно, тому що особливо от минулого року ще була ця тема дуже актуальна, тому що ніхто ще не забув про ковід, про нього постійно сперечались і приводили дуже багато усіляких теорій змов. Ще й була війна, ну, почалась повномасштабна війна, і ще не затихли суперечки з приводу цієї війни, і теж було дуже багато теорій змов з цього приводу. І кожне моє спілкування з подругами закінчувалось тим, що я хотіла мати якесь наукове підґрунтя, щоб пояснити їм, що ви дурню несете. Тому от, побігла за цією книжкою, зараз вона для мене вже не настільки актуальна, бо всі ці теорії змов з двох цих тем, вони вже опустились, але все одно цікаво. Далі Ділан Томас, портрет митця за щенячих літ, мала необачність назвати його якимсь відомим валійським класиком. На що мене насварили і сказали, він не якийсь відомий валійський класик, а він відомий валійський класик. Тому вибачаюсь перед Діланом Томасом і всіх, чиї почуття я цим якимсь затронула. Це відомий валійський класик. І це оповідання про його дитинство. Як назва, як Уклін Джеймсу Джойсу і його портрету митця за щенячих літ. Тому я зацікавилась, вирішила купити. Обожні оповідання про дитинство, вони завжди якісь такі душевні. Далі не втрималась через обкладинку. Знову ж таки, я слабка людина, я люблю все красиве. Звернула увагу на книжку Щепана Твардоха «Покора». Це щось про кінець Першої світової війни, де солдат, я так розумію, не може знайти своє місце в новому суспільстві, яке вже оговтується від війни, і щось там з ним відбувається. Це якась інтелектуальна гра. Те, що мене підкупило з анотації. Пропонує читачеві витончену інтелектуальну гру, запрошує у час і простір, де Вассерпольська звучить одночасно з німецькою, а головний герой змушений у цій мішанині мов, культур, суспільних обмежень і очікувань шукати себе. Дуже цікаво. І інтелектуально, я сподіваюся, тому вирішила звернути увагу. Боже, я вже так стомилась і так хочу їсти. Добре, що небагато лишилось. Далі, Янис Акуратерс, «Літо одного наймита». Це латвійський письменник, поет і політичний діяч, який щось там приклав руку до незалежності Латвії. Ну от, один з ініціаторів заснування незалежної Латвії, учасник установчої сесії Народної Ради та проголошення акту незалежності Латвійської держави. Це дуже прикольно. Але це не щось там політичне, складне і таке інше. Це про хлопця, який працював на якомусь хуторі. От, дивився на природу і поєднувався з природою. Написано дуже красиво, тому я звернула увагу. Знову ж таки, люблю про дитинство, ось це дитинство з природою, щось таке, не знаю, що тебе надихає, тому вирішила почитати. Далі вийшла Ольга Токарчук, «Гра на багатьох барабанщиках», з її збірка оповідань. Я Токарчук купую, бо кожна її книжка звучить як щось дуже класне. От нова, яку вже анонсували, теж звучить як дуже класна, і мені її треба купити. Але я її дуже рідко читаю, мене це дратує, треба читати. Тут «Чи є межа між реальністю та фікцією, здоровим глуздом і божевіллям, важливою справою і грою?»
Коли її нема, це ідеальна книжка для мене. Сподіваюсь, тут її не буде. У цих оповіданнях Ольги Токарчук, реалістичних і фантасмагорійних, можливо, все, окрім чіткої ієрархії, наперед визначеного і звичного. Далі видавництво Старого Лева турботливо, просто в перший же день виходу, відправило мені продовження книжки трьох чоловіків для Вільми, яка мені дуже сподобалась, Гюдрун Скреттінг, «Твоя Вільма». Тішить, що тут аж 600 сторінок. Сподіваюсь, це буде так само, як і попередня книжка, 600 сторінок відбірного гумору, теплої історії, яка зачіпає серйозні теми. От, я вже погортала, і дійсно, ось знову цей гумор такий трошечки екстравагантний, незвичний, нетиповий, непримітивний. І прям от дуже рідко потрапляють дійсно якісні гумористичні книги. Я завжди їх дуже ціную, тому буду читати якнайшвидше. Далі рубрика «Аліса – рятівниця книжок». Мені можна дати якусь маленьку книжкову нагороду за це, тому що я врятувала Віссана Гюодена. Нам приїхала поставка, і ця книжка була подряпана. Ми вже збирались повертати її як брак до видавництва, але я сказала ні, я врятую її, бо її бідолашну, можливо, ніхто й не захоче купувати подряпану. Я заберу її собі. Це дуже відомий англо-американський поет. Його якась збірка навіть отримала пуліцерівську премію. Але тут поезії його мало. На щастя для мене, вибачте, я поезію не дуже люблю. Тут більшість об'єму – це його есеї з літератури. Я їх погортала, вони дуже такі змістовні і дуже чіткі, що мені подобається. Тут є про комедію, про Шекспіра, тут є про Кафку, окремий есей, якщо я не помиляюсь. Тому я так погортала і думаю, о, якщо хочеться поповнити якісь свої знання з літератури, то мені варто цю книжку купити. Я сподіваюся, мій мікрофон досі працює. Так, все супер. І два подарунки, які мені зробили от прям щойно. Вчора їх привезла з роботи. Прийшла підписниця, на жаль, в мене був неробочий день, і лишила мені торбу подарунків, в якій була Елізабет Гілберт та природа всіх речей. Знову ж таки, обожнюю такі збіги і цікаві ситуації, бо мені цю книжку постійно і дуже сильно радила Саша Скріпцова, моя ужгородська бесті. І я ніяк не могла її купити. От не доходили руки і не доходили. І Саша Скріпцова якраз в той день приїхала з Ужгорода в Київ. Ми з нею зустрілись, зайшли до мене на роботу, мені передали цей подарунок. Я дістаю цю книжку, і Саша така: «О, нарешті! Ти її тепер прочитаєш». Блін, це дуже класний збіг. От, це якась феміністична історія про жінку-біолога чи щось таке, яка намагається в цьому маскулінному, чоловічому, патріархальному світі проводити власні дослідження, розвивати науку. А Саша мені радила цю книжку, тому що вона сказала, що написана історія дуже нетипово. Коли ти очікуєш, що от зараз історія має хильнути ось в такий-то бік, і це досі очікувано, вона відхиляється в інший бік. Щось відбувається таке, чого ти не очікував. Такий: «Вау, молодець! Щось зробила, ну, цікаве з цією історією». Тому буду читати. І остання книжка теж феміністична. Це Наомі Альдерман «Сила». Колись вона була прям дуже гучна. Про неї усі говорили. Тут про світ, в якому у жінок з'являється здібність вбивати одним поглядом чи доторком, чи щось таке. І теж чоловіки в нашому патріархальному суспільстві стали дуже знервовані, дуже перелякані, бо тепер вони у небезпеці. Тепер жінки сильніші фізично, аніж вони. І щось там відбувається. Почитаю, цікава тема. Цікаво подивитись, чи даремно був шум та розголос навколо цієї історії, чи ні. Все, друзі, я схрипла і дуже хочу їсти. Я думаю, навіть ваші вуха вже втомились все це слухати. Ой, стільки крутих книжок в мене, щоб мати час їх читати, я була б взагалі найщасливішою людиною у світі. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд. Бажаю вам таку ж величезну купу покупок, щоб книжки дарували вам тільки радість, ніяких ось цих нервувань з приводу грошей, того, що не вистачає місця, того, що ви не встигаєте їх читати. Книжки – це класно. Треба отримувати від них тільки позитивні емоції. Тому дозволяйте собі купувати, читати, відкладаючи всі справи на потім. Це медитативно, і це зараз нам треба. Ті, хто поставлять лайк,
отримають суперздібність. Яку б ви хотіли отримати, до речі, суперздібність? Я б, мабуть, хотіла зупиняти час. Що тут думати? Я, як людина, яка більше за все на світі любить читати, я б хотіла мати можливість зупинити час і в свій вихідний читати не 2 години, а 40 годин. І щоб ти, хоп, все, розморозив час, пішов займатися своїми справами, ще й все встиг, з друзями зустрітись, поприбирати. От, все, цілую вас, обіймаю, ви найкращі до неможливості. Просто моя радість. Муа!